Сніг тимчасово згладив недоліки дороги, що простягається селом Жнятино Мукачівського району. Яскраво помітні людському оку та добре відчутні керманичеві авто. Та чи варто сподіватися закарпатцям на справжній її ремонт? І не тільки Жнятино, якщо говоримо про Мукачівський район, а ще й пролягає через центральну частину села Горунда. А отже, і робить його обличчя та і всієї Горундівської ОТГ, м'яко кажучи, непрезентабельним. Наш відрізок Горунда-Жнятино – це частина великої автодороги місцевого значення, називається Червеньово-Великі Лучки-Гать, яка є на обслуговуванні, тобто на балансі служби автомобільних доріг у Закарпатській області. Її протяжність 22 кілометри, і вона проходить через декілька населених пунктів. Іван Туриниця зазначає, про будівництво автодороги клопочують не перший рік, а конкретно про ремонт ділянки, що простягається Горундою Жнятином. У нас 9 кілометрів, де десь дорога йде полями, відкритими містами, хоча всім людям треба дорогу, а якраз що в межах Горунди Жнятина наші дворогосподарства прилягають, ви бачили, суцільно до цієї дороги. І якраз ці 9 кілометрів сполучають, тобто логістика, дорогу Мукачево-Чоп і дорогу Мукачево-Берегово. Тобто ці дві дороги державного значення. І оцей трамплін або мостик, апендикс цей, дорога місцевого значення, обласного значення, яка на баранці служби автомобільних доріг, якщо в неї вкласти кошти, тоді не треба робити оці десь незрозумілі речі через Мукачево, щоб попадати у села на Берегівщину або до самого міста Берегова, тобто з Червеньова. Там засвоїли були 2 мільйони, потім ще 6 мільйонів, а прошлий рік все ж таки було прийнято рішення, що 10 мільйонів було виділено, що спробувати починати робити Горунда Жнятину. І щоб не з кінця залізниці Горунди і не з кінця Жнятина. Та знову все зірвалося через певні проблеми в проведенні тендерної процедури. Тендер відбувся аж в червні 2020-го. Переможцем стало ТОВ ДП «Алькор». Уже літо, червень, липень, серпень, вересень і близько. Не хотіло виконувати роботу, тому що по тендеру так догралися, що і 127 мільйонів опустилися на 77, тобто ціна питання 50 мільйонів, десь так, 49 мільйонів. А як потрібно було виконувати роботу, за такий кошторис ніхто не оцінить, за такі зобов'язання. Аби вирішити проблему, наприкінці вересня у справу втрутився колишній голова Закарпатської ОДА Олексій Петров. Де дорога? Я думаю, що ми десь через та то, що ви думаєте, мене не цікавить. Де зараз дорога? Ну, і що не доповідає? 1 числа, 1 липня, що були укладені до згідно графіку виконання робіт, які є невід'ємною частиною. Дорожній об'єкт, тобто все покриття, мали здати до кінця серпня. Яка сума контракту? Сума всього контракту 77 мільйонів. Ви виграли 77 мільйонів? Так. Да. Да? Економія була там? Так, очікувана вартість була 127 мільйонів, тобто фактично на 50 мільйонів. На 50 мільйонів. Тобто ви розумієте, що за мінусом 50 мільйонів ви готові були цю дорогу зробити, але з липня місяця практично до жовтня ви жодного. А навіщо ви вийшли? Зробимо. Моя пропозиція, ми розриваємо договір і розпочинаємо тендерну процедуру на залучення іншого підрядника. Вище згадана ділянка протяжністю 1 кілометр 800 метрів була відремонтована підрядною організацією ТОВ ШБУ-77 після проведення тендерної процедури на суму 9 мільйонів гривень. Однак вся інша дорога, окрім того клаптя, залишилась потопати в ямах. Навіть у 2017 році ми разом всі сільські ради, це Жнятино, Горунда, Страбічово, Великі Лучки, Сняцево, Ракошино, скидувалися співфінансуванням на виготовлення проєктно-кошторисної документації. Тобто своєрідна дольова участь, щоб проєктно-кошторисну, там він коштував 100 з чим-то тисяч, 110 тисяч гривень, але оплатили ці сільські ради, через території яких проходить ця дорога. То
Тож проектно-кошторисна документація готова. Наразі, каже голова Городівської ОТГ, лобіюватимуть про виділення коштів до обласної влади. Також Іван Туряниця підкреслює, вкрай важливо відремонтувати саме ті 9 кілометрів автодороги в межах Городи і Жнятина. Адже в інших населених пунктах шлях простягається здебільшого полями, а в даних селах – це вулиці, які щільно прилягають до людських дворогосподарств. Тож, аби забезпечити комфортне життя місцевих, спокійний виїзд з власного будинку, безперебійний шлях і вчасне добирання на роботу, школу чи лікувальний заклад, голова Городівської ОТГ і старости сіл громади наполегливо й надалі клопотатимуть про вкрай важливе відновлення дорожньої інфраструктури.